Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Цього хлопця, руки якого потрапили у бетономішалку, привезли в лікарню швидкої допомоги з дуже важкими травмами. Здавалося б, без ампутації не обійтися. Але ні. Хірурги його таки прооперували. І сьогодні він вже частково може рухати пальцями, а це означає, що функція кінцівки відновлюється і пацієнт одужує. Почуваюся зараз нормально, болі якби заспокоїлися, нічого не тривожить на даний момент. Ну, після операції були мінімальні якісь болі, але все зневолювалося, знімалося, так що почуваю себе зараз добре, готуюсь до наступної операції. Лікарі ж розповідають, що ця операція була однією з найскладніших. Ушкодження були в дуже критичних зонах, де зосереджені дрібні судини, артерії та нерви. Окрім того, у хлопця повністю були вирвані сухожилля. У нього була дуже важка рана лівої кінцівки, фактично неповне відчленування, тобто частина руки була окремо і трималась на клаптику шкіри. І зважаючи на молодий вік пацієнта, це 23 роки, дві травми двох рук, що загрожувало йому такою глибокою інвалідністю в перспективі. Саме тому лікарі вирішили спробувати зберегти кінцівку, виконавши реплантацію кисті. Це операція по відновленню, або простим словом пришивання цієї частини пошкодженої руки. Незважаючи на це, що місце пошкоджень – це така критична зона, де є найдрібніші судини, найдрібніші структури. І фактично перспективно, за статистикою, результати цих операцій досить нехороші. Та результат, як бачимо, був вартий старань львівських хірургів. Окрім того, у Миколи була ушкоджена і інша рука, палець на якій був також під загрозою ампутації. Там були травми фаланг. Ми виконали таку пластичну операцію з пересадки шкіри повношарового клаптя для того, щоб теж зберегти йому всі пальчики і залишити його, дати йому змогу бути повноцінною людиною без якихось будь-яких моментів інвалідності чи якихось проблем. Обидва хірургічні втручання виявились успішними. Після операції пройшло лише кілька днів, а в руках Миколи вже з'явилась чутливість і він може рухати пальцями. Операція тривала порядку 6 годин, 5. Її приймало участь дуже багато людей, були задіяні для того, щоб зменшити час оперативного втручання, для того, щоб покращити роботу, було порядка людей 10 залучено. Зараз хлопця очікує ще декілька операцій, а після того тривала реабілітація. На сьогоднішній день пацієнту забезпечуються щоденні перев'язки з контролем рани, з контролем післяопераційних моментів, з контролем цих пальчиків, з контролем функції його пальчиків. І, в принципі, зараз все йде добре. За прогнозами лікарів, якщо наступні етапи операції пройдуть успішно і пацієнт дотримається усіх правил реабілітації, шанс на повноцінне відновлення функції руки є дуже високим. Онлайн-консультація щодо коронавірусу. У Львові створили окрему гарячу лінію, куди кожен може зателефонувати та отримати всю необхідну інформацію щодо цього захворювання. Така лінія діятиме з 9 до 18.00. Телефонувати потрібно за номером 1580. Усі дзвінки реєструватимуть та ставитимуть на контроль. Додатковий захист. Людей з високою температурою прийматимуть в окремих кабінетах. Про це заявив начальник управління охорони здоров'я Володимир Зуб. Щоб запобігти поширенню інфекції до пацієнтів, які записалися на прийом, будуть телефонувати сімейні лікарі або медичні сестри задля з'ясування причин, з якими людина звертається в лікарню. З ознаками ГРВІ будуть надаватися рекомендації і настанови. До пацієнтів з температурою більше 38 градусів лікарі виїжджатимуть на виклик додому. Родинна трансплантація. У львівській лікарні швидкої допомоги вперше успішно пересадили нирку 36-річному чоловікові. 4-годинна операція пройшла успішно. Пересаджений орган запрацював майже одразу. Додамо, що в лікарні також готуються і до посмертних пересаджень нирок і серця. Вже створюють лист очікування. Щоб потрапити у чергу, необхідно звернутись у приймальню лікарні або зателефонувати за номером 093 287 67 9. 15.
Оля живе з невиліковним рідкісним захворюванням – синдромом Ретта вже понад 12 років. Сьогодні їй 15, і, як розповідає її мама, недуга з часом тільки регресує. Сталого лікування від цієї хвороби немає, так само, як і лікаря, який би спеціалізувався по даній патології. Сколіоз, де б дійсно треба було що кожного року проходити певні процедури на розробки суглобів, на спинку масажі та все інше, а нема куди піти. Тобто це якщо ти вже просиш індивідуально, подивіться, оце є моя дитина, там вона така дуже хороша, я там дуже відкрита до того всього, тоді щось подивляться. Але нема хто би за це чи відповідав, чи взагалі хтось би цим цікавився і досліджувався. Проблеми також є із реабілітацією, адже знайти спеціалістів, які би бралися за такі випадки, також досить складно. І це ще далеко не всі труднощі, з якими стикаються пацієнти з рідкісними недугами. Ми бачимо, що Олечка на візку. Візок спеціалізований, не звичайний, він не входить практично нікуди. І в цій поліклініці, в якій знаходимося ми, наприклад, там з візком практично неможливо заїхати на четвертий поверх. Все одно ще немає такого доступу. Сьогодні у світі налічують до 7 000 рідкісних захворювань. Зараховують до такої категорії ті недуги, які трапляються як мінімум один раз на 6 000 випадків. І людям з такими особливими хворобами живеться доволі складно, адже бракує спеціалістів і коштів. Та й спеціальних методів лікування для них немає. Основні проблеми – це лікування, основні проблеми – це рання діагностики, основні проблеми – це відсутність реабілітації, відсутність лікарів і... Проблем є дуже багато справді, навіть звичайного, самого елементарного сприйняття суспільства, оцю нашу рідкісність, цю нашу особливість. Кожне захворювання по-своєму особливе і кожне заслуговує на увагу. Проте, якщо воно не таке поширене, його начебто і не помічають. Як наслідок, такі сім'ї залишаються без належної допомоги та підтримки. Не чують таких захворювань, не знають таких. Те, що там казати, я сама ще 2 роки тому не знала, що таке ці орфанні захворювання, допоки не стикнулися ми особисто з діагнозом. Тому це дуже важливо. Сьогодні проводяться по цілому Львові масово в школах флешмоби. Якщо ж не вилікувати, то хоча б продовжити та покращити якість життя пацієнтів. Але і це дається дуже складно, а комусь і неможливо. Адже вартість медикаментів для таких хворих подекуди сягає тисячі доларів. Лікування нашого сина на рік становить близько 600 тисяч доларів. Ні одна мама, ні чиновник, ні мільйонер, він просто не може собі дозволити це купити. І це потрібно кожного тижня. Кожного тижня ми капаємося. У цьому випадку така терапія пожиттєва і переривати її не можна. Марія розповідає, що отримує допомогу від держави. Проте вже 3 місяці її син не лікується через брак коштів. І це далеко не єдиний випадок. Орфанні захворювання, вони дуже дорогі в лікуванні. Державний бюджет в дуже обмеженій кількості виділяє кошти на такі рідкісні види захворювань. Цього року в обласному бюджеті передбачили 27 мільйонів гривень на нашій комплексній медичній програмі на орфанні захворювання. Щоб привернути увагу до цієї проблеми та отримати підтримку від держави, організація «Орфанний дзвін» обговорила основні проблеми та питання за круглим столом. І ми, власне, хочемо звернутися до суспільства, до чиновників, до міністерства, до громадськості, до організацій, що це справді є важливо. І дзвін – це тривожно. І орфанний дзвін, тому що ми наодинці, ми не ліковані, ми без ліків, ми без лікарів, ми без реабілітації, ми просто поодинці помираємо, а часом помираємо під чужими діагнозами. Тож об'єднання пацієнтів «Орфанний дзвін» запрошує приєднатись усіх охочих, хто стикнувся з рідкісними захворюваннями та шукає підтримку і допомогу.